Командири, провівши інструктаж з техніки безпеки, розподілили резервістів по підрозділах для виконання завдань. Кулеметники сюди підійшли. Значить, хлопці, уважно підійшли до стола, вам показують. Тут практикуються кулеметники. Вони вивчають ручний кулемет Калашникова, а також кулемет Дегтярьова піхотний, сказав керівник навчань Ігор Горпинко. В Збройних силах України він був знятий з озброєння в 2005 році в зв'язку з тим, що були розгорнуті підрозділи територіальної оборони, і воно є в кулеметних взводах даних підрозділів. Тут ми будемо вивчати тактико-технічні характеристики. 50-річний Віктор Андрійчук – військовозобов'язаний 100-ї бригади тероборони. Чоловік каже, сюди приїхав із села Вільхівка Луцького району. У навчаннях резервістів тероборони бере участь втретє. Я завжди все життя з зброєю, бо я працюю єгером в лісовому господарстві. Так що в мене воно тільки доповнює знання. Ми навчаємо військовослужбовця, який призваний, індивідуальним діям. Сьогодні вони практично виконають вправи стрільб зі своєї штатної зброї. Якщо кулеметник, він з кулемета, гранатометник з гранатомета, хто має на озброєнні автомат, вправо з автомат. Офіцери, вони мають ще пістолет, виконуватимуть вправо з пістолета. Поривчастий вітер. Одна куля так летить, інша так. Сергій Литвин – офіцер запасу. Зараз служить в резерві у 55-му батальйоні тероборони. Він – помічник командира із фінансово-економічної роботи. Фінансист, так само як будь-який рід військ, також виїжджає на передову, бере участь в бойових діях і інколи треба вміти постояти за себе. З'єднання, згуртованість колективу, вона в будь-якому випадку треба, тим більше, коли в такі наші непрості часи. Юлія Кравченко приїхала на Волинь із Харківської області. Сюди на службу перевели її чоловіка. Сама ж говорить, хоче служити у зенітно-ракетному полку, що дислокується у Володимирі-Волинському. Трошки не хвилювання, але то таке хвилювання. Зараз все добре буде. Бо я вже стріляла 2 рази, то все добре. Я сюди прийшла отримати спеціальні замполіта. На цій ділянці полігону триває підготовка гранатометників. Зі слів заступника обласного військового комісара Павла Свадовського, резервістів тренують стріляти з ручного протитанкового гранатомета РПГ-7. Дальність стрільби до 500 метрів. Він призначений для враження танків різного типу бронетанкової техніки, автомобільної техніки, також малоброньованих і захищених споруд. І також приміняється по особовому складу, який знаходиться в цих спорудах. З гранатомета так точно знаєш, буде перше раз стріляти. Не страшно? Ну так, люди стріляють і собі прийдеться. Якщо, не дай Бог, що прийдеться стріляти, тоді по реальних цілях. Навчання, зі слів Олега Матвійчука, командира окремого батальйону тероборони, триватимуть упродовж 10 днів. В них візьмуть участь 1000 резервістів. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.